Кабінет міністрів України ухвалив рішення про збільшення граничної суми разового закупу, яка не впливає на призначення субсидій, до 100 тисяч гривень, що вдвічі більше попереднього ліміту. Як інформує Міністерство соціальної політики, до змін будь-який одноразовий закуп на суму понад 50 тисяч гривень автоматично скасовував право на отримання субсидії. Тепер цей поріг підвищено до 100 тисяч гривень. Також уряд вирішив, що придбання генеруючих установок для виробництва електроенергії вартістю до 150 тисяч або одноразовий платіж за кредитом на такий закуп не будуть враховуватися під час визначення права на субсидію. Крім того, Мінсоцполітики уточнило, що у випадках, коли сім'ї витрачають менше електроенергії через її відключення, розмір субсидії або пільги на житлово-комунальні послуги не буде зменшений і залишиться на раніше встановленому рівні.